На Луганщині неспокійно було в районі окупованого села Городище. Росіяни запускали ракети з комплексів С-300 у бік Донеччини. У Креміну навпаки прилетіло у стадіон «Олімп» та бази, де русня влаштувала собі відпочинок. Орки активізувалися в районі Кадіївки та Первомайська. Звідси обстрілюють наші позиції. Рух колон техніки та живої сили росіян помічений по трасі Ростов-Новошахтинськ-Донецьк у районі Хрустального. По кількох напрямках працює наша далекобійна зброя та авіація. Бавовнятко на Луганщині за минулі дні призвів до ліквідації кількох складів із боєкомплектами, техніки та особового складу окупантів. Бавовна накрила будівлі, які займали орки. У росіян 400-200-х та сотня знищених одиниць техніки. Зруйновану та захоплену Попасну окупанти остаточно відмовилися відновлювати. Руський мір тут постарався, що відновлювати немає чого. Все треба будувати наново. Аби не мати з цим клопотів, окупанти вже й ліквідували тут свою адміністрацію. Це диво російської техніки окупанти привезли в Сєвєродонецьк. Воно подає технічну воду. Питної тут немає, загарбники розбомбили водогін. Робота є лише для чоловіків – мобілізуватися і йти на фронт. За бажанням – для мешканців з нещодавно окупованих територій. Для жителів терористичної ЛНР – обов'язок. Рашисти мають терміново знайти та відправити на війну 10 тисяч осіб. Тому чоловіків буквально відловлюють. От і воєнні йдуть. Дядька, іди назад. Вон і Костіка пов'язали. Прийоми тепер, блін, везде. Навіть по дворам їздять. Наші на Луганщині ось уже 3 місяці тримають позиції в районі Білогорівки та Верхньокам'янського і навіть потроху просуваються вперед. Навіть окупанти вже визнають, що деокупація Луганської області дійсно неминуча. Вже відправляють свої родини. Ми можемо спостерігати вже такі перші ластівки цього довгоочікуваного процесу. На Донеччині армія російських терористів завдала точного удару по Курахівському ліцею номер 2. Сволочі, тому і діли. Їх взагалі не зрозуміти. Знаєте, таке враження? Умом Росію не зрозуміти. Вони спеціально б'ють, щоб народ деморалізувати. Чим хуже зроблять, тим для них краще. Заклад, що без пошкоджень пережив нацистів, знищили рашисти. Дитячий клас. Книжки лежать, складені обережно на партах. Дуже боляче дивитися. Новенькі парти, новенький клас, весь зруйнований після такого страшного обстрілу. Подібні обстріли можуть коригувати і місцеві, зокрема так було і в Дружківці. Група з 5 зрадників допомагала ворогові. Ця жінка коригувала удари по школі, її та спільників затримали. Не знаю, виходить. Собственно, ініціатива. Я думала так, що там може змінитися в країні кучу, вони будуть наступити мир. Хотіла, щоб мої діти жили при війні. І цим самим ми вирішили допомогти ворогу. Виходить, так. Да. Окупанти часто застосовують ракети С-300, що завдають найбільшої шкоди. Вижити в епіцентрі нереально. От така воронка, которая попала в дом, дом снесло, погибло двое детей, 14 лет и 6 лет. Девочку нашли, мальчика не нашли. Напередодні рашисти привітали Слов'янськ з його днем народження черговими ракетами. Вони приземлились у приватному секторі. Символічно, що саме цього дня зі Слов'янська під час Другої світової виганяли фашистів, і вони востаннє били по місту. Тепер нові обстріли. Зараз знов іде війна. І нам потрібно знову боронити свою землю від фашистських загарбників, від російських загарбників. Але я впевнений, що скоро всі ми зустрінемось на наших площах. Відсвяткуємо нашу перемогу, і кожен зустріне свій день міста.
Гаряче в районі Святогірська. Тут наші тримають позиції на горі і застосовують активний захист. Всіма засобами, які нам надають, вони в нас не встигають устигати. Будь-що нам би не дали, танк дадуть, ми і танком будемо стріляти, нема проблем. Та мобільний наступ. Є влучання, далі, тут саме місце, давай! Бомба. Фронтовий Бахмут росіяни так само закидують ракетами з неба та землі. Тут фактично не лишилось жодного неушкодженого об'єкта. А це город Бахмут. А тепер город Бахмут. У фронтові міста та села Донеччини екстрені служби не доїжджають, бо тут усе прострілюється. Пускай виходять, хто може. Машину зразу. Виходіть, там оставайтесь. І не заходіть сюди. Під прикриттям темряви сюди прорвалась поліція, яка вже давно стала і швидкою, а інспектори – лікарями та фельдшерами. Це врятувало поранене під час обстрілів подружжя. Тихо, тихо, давайте йдемо. Давай, раз, два. Давай, що? Да, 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 да. Попробуйте самі. Оп. Тихо. І садитесь сразу, садитесь. Откату я поставлю ноги. Наразі обов'язкова евакуація з Донеччини триває. Щодня межі регіону покидає з півтисячі громадян. З вірою у Збройні Сили України, Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.